Якщо не працюють закони, якщо ситуація потребує прояснень, якщо влада і народ припиняють розуміти одне одного, чути одне одного і бачити одне одного, якщо у бурхливому морі інформації ми налітаємо на гострий риф болючої соціальної проблеми, тоді виникає спецтема. Говорити не можна мовчати. Ставимо кому правильно. Це спецтема на телеканалі «Візит». Я Анна Плаксій. Вітаю. Это их худые черти бермутят воду в пруду. Это все придумал Черчилль в 18-м году. Хай вибачають мене головні респонденти нашої програми за ось таке згадування нечистого, хай навіть і в устами Великого Висоцького. Проте початок ця історія бере саме у 18-му році. І бермудили воду у пруду, ще як бермудили, наші із вами прадіди, ті, що затіяли жовтневий переворот. Це вони тоді вирішили замінити нам юліанський календар на григоріанський. Вирішено, зроблено. Що ми з того отримали? Правильно, ми отримали свято із абсолютно незрозумілою семантикою і морфологією назви «Старий Новий рік». І навіть самі із себе сміючись знімали про це комедії. Снег идет, и все в смятении, все пускается в полет. Черные лестницы, ступени, перекрестка, поворот. Ура! Ура, товарищи! Вас не стало. Что происходит? Русский Новый год. Клаус? Клаус. Сегодня 16 января. У русских три новых года. Обычный, старый и русский. Теперь мы отримали два Різдва. И, власне, корінці проблеми у тому ж таки ґрунті. Отже, сьогодні наша спеціальна тема йде, власне, під грифом «Коли ситуація потребує прояснень». І тут вона дійсно таки потребує, бо, по-перше, ми поважаємо свого глядача і завжди готові донести до відома нашої Кременчуцької громади якісь дійсно цікаві і корисні речі від розумних і фахових людей. А по-друге, ну, дуже вже не хочеться, аби щось сьогодні могло спричиняти певний розбрат у суспільстві. Відтак, у ці передноворічні дні ми взяли тему Різдва Христового і спробували прояснити – чому в нас їх тепер два? І де тут істина? І що буде із цим далі? Це не, нас не стосується 25-х. Ми виросли на 7-му, так воно і залишиться. 6-го на 7-го ми святкуємо Різдво. И будем святкувати. Та ну как-то нейтрально отношусь, потому что, не знаю, у нас как праздновалось 7-е, ну так праздновался и будет. А 25-е, ну, может, со временем как-то привыкнем. Да? Во, а мы роды из поляків. Бо моя тата поляк. То мені і той хорошо, і той добре. Раніше святкували 7-го, а зараз не знаю, може і я просто. Мені ближче до душі 25, тому що я нещодавно повернулася знову в Україну, і в Європі святкують. І це не дуже далеко. Такі ж слов'яни, як і ми, і все 25-го. 25-го. А чому? Ну, сучасно живу. А 7-го вже взагалі не святкують. Ну чому? Як в Україні це святковий день, теж святкуємо в родині. Ми святкуємо 6-го на 7-го. Це для нас наше Різдво, а те ми не святкуємо. 6-го на 7-го? Ну, я не знаю, це ні для нашої, наверное, страни. У нас же ж не настільки багато католиків, щоб робити вихідний день 25-го числа. Ми 6-го на 7-го святкуємо. Ми святкуємо завжди, їздимо до мами і чоловіка, і ми свої традиції не змінюємо. Я 7-го святкую. 7-го, 25-го ще не святкували. Нам все одно, ми на пенсії, ми все рівно вдома. 6-го на 7-го, звісно, ми українці, то американське сюди Порошенко вніс. Ну, я вважаю, що і свято не повинно бути. І виходної не повинно бути. Моє таке мнення.
Ніщо так не обурює і не розділяє народ, як незрозуміння ситуації. Уряд постановив, ми відпочиваємо і лише іноді скаржимося духовникам. Ну, щодо 25 грудня часто питають, і ну, тут по-різному. Є ті люди, які ходять до церкви, навіть і священнослужителі, кажуть, от я ну, от 7 січня відчуваю радість Різдва, а 25 грудня я чого не відчуваю. Ну, а насправді це якби наші, як ми створимо собі це відчуття, і воно буде. Але нам треба всім разом це зробити. Значна частина суспільства готова перейти на 25 грудня, але воно не розуміє, що мова йде про весь календар, а не тільки про 25 грудня. Що ми змістимо 25 Різдво на 25 грудня, а як з іншими святами. Це ж має зміститися все, тому що є богослужбовий цикл, богослужбове коло. І тому ми не можемо змістити тільки Різдво, а все інше залишити так, як є. Парадоксально, але разом з тим, мої особисті такі дослідження показують те, що дуже часто ці теми піднімають ті люди, які навіть храм не відвідують на Різдво. Приходять раз рік на Пасху, і то навіть не на богослуження, а просто посвятити Пасху, мотивуючи це з багатьма моментами. А наші духовні особи тим часом абсолютно спокійнісінько себе почувають. В березні я приїхав з Іспанії, і коли я там служив на Різдво, я був там 2 роки, то я служив 25-го числа. В принципі, нема різниці 25-го чи 7-го. Наша церква, наші священники українські вже в Європі святкують 25-го числа. Питання тільки залишається за людьми. Якщо люди будуть готові, то перейдемо на 25-те. Якщо ні, то це питання часу. Тож давайте розбиратися докладно. Дійсно, ми живемо за 2 календарями. Є юліанський календар, є григоріанський календар. До 17-го року 20-го століття Російська імперія жила за юліанським календарем. І всі свята святкувалися так, як сьогодні церква святкує їх. Тобто церква залишилася за цим календарем визначати всі свята. Але потім, після 17-го року, там вже радянська держава прийняла григоріанський календар. І, в принципі, весь світ прийняв григоріанський календар. І виявилося, що юліанський календар відстає. На сьогодні це відставання складає 13 днів. І відповідно, що коли хтось звертав увагу на церковні календарі, то там обов'язково йдуть 2 стилі. Число і за новим стилем показано, і число за старим стилем. Тому за старим стилем Різдво 25 грудня, але вже в новому стилі воно виходить 7 січня, тому що юліанський календар, як я вже сказав, відстає на 13 днів на сьогодні від григоріанського. Якщо виходити з точки зору там богословської, догматичної, то календар не має ніякого догматичного значення, він може мінятися, це не має абсолютно значення. Окрім того, Різдво Христово – це ж не день народження Ісуса Христа. В який день він народився, якого числа, ніхто не знає. Це встановлена церквою дата, в яку ми відзначаємо народження Ісуса Христа. Це було встановлено в Римській імперії за юліанським календарем 25 грудня. Тому календар не має особливого значення. Його можна міняти. І для церкви це не є проблемою. Але є певні стереотипи, є певні звички в людей. І сьогодні для нас дуже важливо, щоб це питання не розділило вірян, особливо тих, хто практикуючий, хто ходить в церкву. Тому що є люди сьогодні, які кажуть, я звик чи звикла святкувати Різдво 7 січня, і я не готова переходити на 25 грудня. Тому, звичайно, що ми святкуємо 7 січня так, як і святкували. Але ми якби розмовляємо про це, і звичайно, що люди мають це з'ясувати, всі обставини, всю ситуацію. Ми маємо розуміти ще один момент, що якщо ми хочемо святкувати Різдво 25 грудня, це достатньо логічно і правильно, є в цьому логіка, тому що Новий рік, який ми святкуємо 1 січня, він буде вже не в період посту різдвяного, а вже в період святкувань. І в нас не буде старого нового року, а буде один новий рік. І це все буде логічно правильно. Але
люди забувають, що не тільки мова йде про Різдво, мова йде про перехід взагалі на новий стиль, на григоріанський календар. І це означає, що всі свята змістяться на 13 днів, в тому числі і свято Миколая буде не 19 грудня, і Успіння Пресвятої Богородиці не 28 серпня, а 15 серпня, Богоявлення, Хрещення Господнє не 19 січня, а 6 січня. Тобто люди мають чітко розуміти, чи готові вони переходити повністю на новий стиль. Я гадаю, що коли ми об'єднаємося в церкву вже повністю, коли в нас не буде такої значної частини там московського патріархату, а буде помісна церква, тоді ми можемо ставити це питання про перехід на григоріанський календар. І коли люди будуть до цього готові і розуміти, що не тільки мова йде про Різдво, а мова йде про перехід повністю на новий стиль, і це зміщується усі свята, ну, окрім Пасхи. Да? Пасха залишається там особливе верховання Пасхи, вона завжди буде залишатися, принаймні православні церкви будуть святкувати спільно. На сьогодні із 15 помісних церков 10 православних церков перейшли на новий стиль. Оці незалежні церкви, вони називають автокефальні або помісні. Наприклад, там Константинопольський патріархат, Елладська, тобто грецька церква, там болгарська, румунська і так далі. Тобто усіх православних церков у світі сьогодні є помісних 15. Ми 15-та православна церква України. З цих 15 церков 10 перейшли на новий стиль. Але в усіх них є значні або незначні розділення. Тобто є громади, які не підтримали цього. Тому, щоб нам уникнути от таких розділень і щоб не маніпулювали цим питанням наші, скажімо так, недруги, бо вони можуть це використати, і щоб розділити українців знову в календарному питанні і так далі, то поки що поспішати з цим не слід. Це треба обговорювати, розуміти. Мені б хотілося, щоб люди всі розуміли, чи готові вони усі свята святкувати за григоріанським календаром. Скажімо так, щодо зі сторони церкви проблем немає, аби тільки віряни були готові. Бо якщо ми наштовхнемося на нерозуміння, якусь впертість, фанатизм і так далі, то це призведе тільки до розділення. Тому сьогодні це на рівні дискусії, обговорення, донесення до людей думки. Це про це можна і слід, мабуть, говорити. Отже, зрозуміли? Ми будемо потроху переходити назад до так званого нашого старого стилю. І час дозрівання наразі визначити важко, але можна спрогнозувати. Як ви вважаєте термін? Термін великий? Ну, за рік, скільки два, ми будемо п'ять, дозрівати до цього? Да. Ну, наскільки ми будемо активні, наскільки ми будемо слухняні, свідомі, згуртовані, це все залежить від нас. Коли, ви знаєте, коли мова йшла про те, що українська церква повинна мати помісну свою помісність, статус автокефалії, я для себе колись думав, що це буде, ну, дуже довго, знаючи наші історичні проблеми, ментальні наші проблеми, коли ми можемо розділитися там в три хвилини, так би мовити, із якоїсь абсолютно несуттєвої причини, бо інші церкви здобували статус автокефалії дуже довго. Наприклад, болгарська церква понад 70 років не була визнаною. Вони її називали розкольницькою і так далі, бо вона прагнула до своєї церковної незалежності. Там румунська церква 30 років, елладська і так далі. Я думав, що ну, років 50 точно ми будемо до цього йти. Але всього 27 років ми отримали вже томос про автокефалію. Тому що згуртувалися, тому що є розуміння, є усвідомлення. Є такий розумний, не фанатичний, а розумний, виважений підхід. Якщо в цьому питанні ми будемо підходити так само, то ми дуже швидко до цього дозріємо. Що ж, тепер принаймні усе більш-менш зрозуміло. І що нас порадувало сьогодні, так то практично повна відсутність щонайменшої агресії і такого, знаєте, супротиву із приводу новітніх введень. А можливо, ми просто відчайдушно бажаємо більше позитиву у наші такі складні часи. Тоді тим більше дозріваємо, святкуючи і за новим, і за старим стилем. Усі наші улюблені такі свята. Обирати вам. Ну, якщо це комусь дійсно потрібно, хай роблять. Ну, кожен діє так, як йому треба. Якщо збирається родина, це добро, і неважливо, коли 25-го чи 7-го. Я думаю, що, мабуть, правильно зробили.
такі наші предки, все. Я вважаю так. Я відношусь до цього позитивно, тому що це додатковий вихідний день, напередодні свят, багато дуже справ, тому мені подобається. Моя позиція в плані святкування Різдва, ми святкуємо в першу чергу подію, ми не святкуємо дату. Ми можемо легко святкувати Різдво Христове і в березні місяці, і влітку, і так далі, якщо це буде благословення церкви. Ми повинні усвідомлювати, що ми святкуємо подію народження Спасителя. От той момент, коли збулися всі старозавітні пророцтва. От той момент, коли людство не просто отримало надію, а вже вона просто була в руках людини. Людина отримує надію на спасіння. Спаситель народжується, Спаситель приходить у світ. І це найголовніше. Не треба будь-яких суперечок. 25-го святкувати чи 7-го святкувати. Вже 15 православних церков у світі, і 10 із них святкують 25-го числа. Тобто немає такого православне Різдво чи католицьке. Є просто Різдво. Обирати вам, а від мене просто із наступаючими усіма. Гарного вам святкування і говоріть, коли не можна мовчати. Розберемося, на те вона і спецтема на телеканалі «Візит». З вами була Анна Плаксій. Добрих вам веселих свят!